Марчук ще не так. Скажіть, а вони зараз перебувають на службі? Вони нас по 12 годин будуть заступати. Марчук як звати? Завтра. Як звати? Сергій. А Шелестюк? Микола. Микола. Це інспектори поліції, правильно? Так. Вони рапорти якісь писали? Рапорти, звісно. Що вони там побачили? Доповідаю. І що? Вони поверхневий обшук якийсь проводили стосовно заяви потерпілого? Все матеріали по справи. Я вже... Ну ви як керівник ви слідковуєте? Як працюють ваші... Якщо порушується кримінальне провадження, я... Ні, послухайте, у вас є інструктаж, правильно? Ви ж, напевно, кожного дня... Матеріали одразу передаються на неміри. Це чудово, я це зрозумів. Я вас запитую про те, ви як керівник. Ви слідковуєте, чи ваші підлеглі діють в межах закону? Чи виконують вони інструктаж, який на них покладений? Ви як керівник несете до цієї відповідальність. Я вас запитую вас, вам відомо чи ні? На той момент, коли приїздили ці працівники поліції, Марчук і інші, чи проводили вони огляд автомобіля, на якому, в якому перебували особи, які побили цього хлопця? Чи допитували вони, опитували вони? Що вони здійснюють? Чи мені відомо, що опитували. Він, заявник, говорить про те, що там була зброя. На другий день заяви. Чекайте, ми зараз говоримо про серйозні речі, правильно? Ну, да. Ви ж розумієте, що таке зброя, да? Коли людей вбивають зброю, да? Ну, ви як працівник поліції, ви маєте право носити зброю, правильно? Конечно. А звичайний лісничий, він, напевно, має на це мати відповідний дозвіл, правильно? А коли людина наставляє зброю, просто так, навіть неважливо, навіть якщо це, якщо там якийсь конфлікт, просто-напросто до скроні наставляє пістолет і стріляє двічі в повітря. Так. Я думаю, що це не є нормально, правильно? Ви з нею погодитеся? Звісно, це не можна. Так от, да. Заявник говорить про те, приїжджають ваші працівники поліції і каже їм про те, що на нього наставляли зброю до скроні, стріляли в повітря, після чого побили. Як я хочу зрозуміти, ваші працівники поліції, Марчук і інші, кого ви там називали, вони, Шелестюк, вони здійснювали якісь дії для того, щоб перевірити, чи є ця зброя, проводили обшук автомобіля, чи викликали слідчу оперативну групу для того, щоб там на місці вилучити цю зброю. Ну відпрацьовували, а як це ж повідомлено? Вас... Реагували. Яким чином? Реагували на місці, реагували. Я на виклик не реагували ніяким чином. Я сказав, провірте, в які зброї він мене стріляв. Мені Марчук сказав, він каже, що він не стріляв. Я не буду нічого перевіряти. Нас це є на відео, все записано. От це говорить. Ти сказав, що інструмент в мене є. Так, секундочку, а можна я? Це ви також були в автомобілі? Ви сиділи позаду. Зі з ким? До своєї дружини, так? Ні, це просто моя. Просто ваша змога. Ага. І ви зі своєю дружиною, так як ви нам давали інтерв'ю. Що було? З поліцейськими. Приїхали поліцейські, так? Поліцейські вони взяли в нас, що трапилось, взяли в них. Поясню. Ми кажемо, що чекати, нас, по-перше, не то, що побили, бо нас стріляли. Йому стріляли до голови, просто п'яні промахнулися. О, він пішов поліцейський, в ТАЄС, говорив, ну там, в мене все легально, в мене є травматичний пістолет, в мене є дозвіл, все, більше поліція на цьому нічого. Взяла в них бумажку, вони там написали, що сталося, і на цьому всі розвідки. Тобто він при поліції сказав, що в нього зброя є, правильно? Нелегально. І легально. Але ж ви бачили той факт, що хтось перевіряв? Ні. Ми просили перевірити. Я так розумію, що ці лісничі, чи хто там, ця трійця, яка побила вас, вона була ще не в тверезому стані, правильно? Ну, думаю, що так. А ви про це заявляли працівникам поліції? Ну, ми їх за зброю заявляли. Ну, а про те, що вони в стані алкогольного сп'яніння? Ну, ми там просто в такому стані були, що я би не думав. Ну, а взагалі, ви, ваші працівники поліції мають? Нам завжди, звісно, завжди реагуємо, ми завжди реагуємо на всі заяви передовані. Повністю... Ну, це обтяжуючі обставини, правильно? Якщо працівники поліції мої бачили, що вони п'яні були... А ваші працівники поліції вони нічого не бачать, тому що вони родичі, одному і другому. Це ми вже зрозуміли. Я хочу зрозуміти, що ви як керівник, чим ви тут займаєтеся, яка ваша функція? Ви нічого не знаєте, ви ні за що не відповідаєте. В той час, тоді ніяких родичів не було. Розумієте, в чому проблема? Проблема, ми прекрасно розуміємо, що є слідство, слідство буде розбиратися. Буде суд там і так далі. Проблема в тому, що на вас покладені найбільші обов'язки. Чому? Тому що в момент злочину ви перші приїжджаєте. І ви можете зарадити реально тому злочину. Значить, люди а ви бездієте, а потім кажете, а значить, ну тобто давайте фантазувати. Віться, для того, щоб ми зрозуміли, чи вони були тверезі чи ні, нам треба побачити результати експертизи. Правильно? Ви повинні були провести розслідування. Ви це робили?
Ні, не робили ні по цих, ні по іншій стороні. Значить, ви не зверезли, да? Тому що не робили. Ну, значить, немає зброї. Немає зброї, тому що не стріляли. Тому що він сказав, що він не стріляв. А дивилися наявні зріз на місці? Дивилися працівники. Не знайшли? Дивилися я? Заявляли, відправляли. Давайте ще тепер ще одне питання. Ви слідством не займаєтеся, ви не є слідчим оперативником. Ваші працівники поліції на місце викликали слідчу оперативну групу? Для того, щоб встановити факти вчинення злочину? Дане рішення приймає черговий по відділу по номеру БП номер 5. Ні, почекайте, дивіться, приїхали патруль, ваші працівники поліції, правильно? Mm-hmm. Потерпілий, показує, що його побили, застосовували зброю. Які дії патрульних? Вони не повинні були викликати слідчу оперативну? Вони викликали слідчу оперативну групу чи ні на місце злочину? Доброго дня. Працівники повідомили, доповіли черговому. Чудово. І черговий прийняв рішення. Яке? Що здійснювати розбір буде наряди СРПП. Тобто не слідчу оперативну групу? Ну так. Ви взагалі в своєму розумі? Мені... А черговий він взагалі підпорядкований вам? Ні. Ні? А кому він тут? Сам собі підпорядкований? Черговий? Це він керує нарядами. Ну, він у вашому підрозділі? Ні. А де він? Черговий Немирів, відділення номер 5. Дивіться, я викликаю зараз поліцію, мене вбивають. Да? До мене представляють зброю. Ви приїздаєте як працівник поліції наряди і кажете, типа, нехай розбирається хтось інший, чи як? Наряди СРПП реагує, затримую, якщо потрібно, і розпитаю. І доповідаю черговому, черговий реагує. Ми вас, в принципі, викликали по іншому факту. У нас ситуація склалася таким чином, що 5 числа три особи, один із них є лісничим Іллінецького лісгоспу, побили ось цього хлопця. Побили, нанесли йому тілесні ушкодження, легкі тілесні ушкодження, хоча мені здається, що там середні важкості, це вже буде слідство до цього. Це 6 числа. 5 числа. Далі. Йому до скроні підставляли пістолет. Даний громадянин, як його прізвище? Макальондра, це він якраз лісничий. Підставляв пістолет. Двічі стріляв. Це є слід, 4 особи сиділи в автомобілі. Потім побили. Сьогодні нами був зафіксований факт. Дана особа, яка здійснювала, ну, яка є, скажімо так, учасником цього злочину, перебуваючи, не знаю, в якому автомобілі, тому що він, в нього в декларації не числиться, він сів в автомобіль і зі зброєю, знову ж таки. Ми бачили, ми от раз, два, ну, нас через сьогодні від Вінця, де ми були. Ми почали за ним їхати, він почав тікати полями. Ну і в кінці кінців втік, приїхали працівники поліції, виявилося, що це ще його брат. Там, кого брат? Ну, цього Макальондера, який є фігурантом справи. Угу. Ми хотіли, щоб ви зафіксували даний факт того, що в автомобілі знаходиться зброя, яка не зрозуміло, що це за зброя взагалі застосовувалася під час нападу 5 числа, але вони втекли, поки ви приїхали. От і все. Ні, він сам прийде, скаже, дивіться, у мене є зброя. Є телефон його. Не знаю, кого його. Є телефон? Ні, немає. А де брат його? Ну, ваш підлеглий, це ж його брат, Макальондер. Так, він почав відсторонений до кінця несення служби з даного приводу на реагування. Дивіться. Зараз інший заступає. Ви нам можете посприяти в тому, щоб і слідча оперативна група по нашому випадку зафіксувала факт того, що це за автомобіль, що там в тому автомобілі, які заборонені, а може не заборонені речі. Ми ж не просто так сюди приїхали, щоб пограти. Ой, є номер телефону лісника. У вас є номер телефону? Чи... Він є того, хто був на машині, але він вже сказав, що приїде сюди. От, Іван, як ще раз? Дигало. Це ж ваш оперативний. Ми не можемо знати, де той час лісник. А звідки ви знаєте, що де був? Ну звідки знаємо? Ми бачили, як зброю ложила з обов'язку. Mm-hmm. Не дуже схожий. Він під'їжджав під його будинок. Він живе тут поряд. Ну, бачите, який він. Алло. Іван, ми ж домовлялися з вами про зустріч. Де ви є? Ну, зараз зустрінемося, підгравідів під'їжджаю. Я просто уточняв, хто ви, бо я ж не знаю. Да? Я з вами не знайомий.
Ви розумієте, а з лісу, ну ви хоч болото відмили з лісу, коли виходили? А я в лісу вмію, на чому ви їздите? Да? А якщо ми вам покажемо на камері, будете брехати людям? Ми хлопці? Добре. Ви людина, яка просто... Ви сідаєте, до якого відділу поліції він їде? До якого відділу поліції ви хоч їдете? До вашого. До Лінецького? Що ж там? Тільки ви сказали 10 хвилин, ви ж не хлопчик, ми вже ждемо годину більше. У мене телефон цей, автомобіль поламався. Ну, звісно. Ну, звісно. Ви сказали 10-15 хвилин. Ви офіцер чи не офіцер? Телефон цей у мене. Ну, при чому тут телефон, а логично? Так, давайте, ми зрозуміли, що у вас телефон цей. Скільки ждати часу у вас? При чому тут керівник? Ви сказали слово. Ви сказали де? Це він ж 10 хвилин каже, а вже півтори години його немає. Вже години немає дзвінка, ви поставили? Ви з ними, правильно? Ви з ними.